Что тут у нас такое? Привет, друзі! Сьогодні у нас незвичайна дегустація, можна так сказати, historical degustation. Англійська така іспанська версія перекладу. Всі ці сорта зварені в 18-му році, вже 5 років, і вони стояли весь цей час в погрібі. Ні, спочатку стояли в холодильнику в пивоварні в моїй, Харківська зернова пивоварня, ось. А потім в мене в погрібі. Там така довга історія. Двоє хлопців, мої дуже-дуже класні знайомі, друзі. Алексей и Вадим, вот, домашние пивовары, в 18-му році основали свою пивоварню в Києві и почали варити таке замечательне пиво. Потім я пробував їх сорти, дуже класні, вони такі по класіки. По класіки заморачувалось, і все у них дуже добре виходило. А це самі найперші їх зразки. Самі-самі перші. Ось тут навіть написано «Первенець». Вони прислали мені ці сорти, і я сказав, що ви приїдете до мене в гості, і ми разом з вами їх спробуємо. Ну, таке життя. Не вийшло у них приїхати до мене в Чугуїв, а я, як чесний пацик, не став без них коштувати їхні сорти. Ну, зараз вже чекати 5 років. 5 років, і це не якісь імперіальні стаути, не якісь вітвайни, там, і дубілі. Звичайне пиво. Пшеничне, пілснер, вайзен, це пшенічка і венський лагер. Коротше, будем пробувати. Довго розмовляю, вже слина потекла. Ех! Це пшеничне. Пшеничка. От така пшеничка. Чудово. Ну, потемніло. Чудовий запах. Такий солодовий. Солодовий. Трохи гвоздичний. Цікаво. Дуже цікаво. Ні малішого натяку на те, що воно скисло. Абсолютно чисте пиво. Абсолютно чисте. Зберігалось воно в холоді і в такій темряві, що світло не було ніякого. Но все одно такі окисні процеси є. Трохи мокрого картона такого в привкусі. Вроді як такий бумажка мокра на смак. Ну а в цілому дуже добрий такий вайцен,
солодово гвоздичний аромат з трохи мокрим картоном. Ну, в цілому приємно, дуже класно. Через 5 років, значить, що чисте производство і все зроблено просто чудово, без яких. Льоша, Вадя, первенец пшеничне зачет. Поїхали, другий зразок, це пілснер, дата варки 10.02.18 року. Звичайний пілснер. Ну, трохи є. От така. Кришка лопнула. Но бутилка така, карбонізація дуже добра. Даже не продавлюється. Опа. Ага. Видно, що трохи перекарбона є. Пішла піна. Ух. Така муляка піднялась. Дрожжі. Ну що, 5 років. Оце зветься гашинг. От такий він є. Як з огнетушителя. Ну, вся муляка піднялася. Ну, аромат. Аромат прикольний. Квітково-солодовий такий. От як хміль застарий, от він такі квітки дає в аромату. Трохи кислинка, вже як в пшеничці. Кстати, в цій першій пшеничці кислинки не було. А от тут є кислинка, як в таким вайцені. Ну, дуже прикольний. Такими трояндами, квітками пахне. Солодом і трояндами. Дуже прикольний такий аромат. Даже не чекав такого. Я в шоці. Дуже круто. Не дивлячись на те, що гашинг такий бешений. Но смак такий, навіть кислинка та, ну, не дуже і заважає. Такий прикольний присмак. Ну, все чітко, медово-квітковий такий аромат, трохи кислинки, чудовий присмак, ніякого побочки ніякої нема. Може трохи оксидації є. А так, бляха-муха, хлопці, ну, чудова робота, нема чого додати. За 5 років і така якість продукту супер. Я щось думав, що воно за 5 років буде таке пласке, як вода зі спиртом. І все. Ну, трохи може якийсь бражний привкус буде. Нічого такого. Класний пивас. Ароматика чудова. Останній зразок у нас на сьогодні. Венський лагер. Дата варки 25.08.
Ну таке, вже стерлось практично не видно. Ех, красота. Теж гашингу нема. Доволі спокійне пиво. Ну, наливається теж спокійно, що не пінка така середня. Все чотенько. Все чотенько. Ну, такий насищений брозовий цвіт. Дуже прикольний. Такий медовий. Як, ну майже медове пиво. Квітки такі. Квітковий медовий. Трохи льодяниками такими. Карамель. Прикольно. Супер. Супер. Ну, бляха-муха. Ну, не ожидав. Не ожидав, що це буде так смачно. Не ожидав, що буде, бляха-муха, таке чудове сорти пива. Незважаючи, що пройшло 5 років, пиво все пиво чудово збереглося. Побочки по мінімуму. От трохи на після смаку трохи є таке мокрого картону, трохи оксидації. Час робить свою справу. Ну, в будь-якому випадку таке є. 5 років воно в такому чудовому стані. В пластикових пляшках, навіть не в стеклянних. Я в захваті. Робити гарно, робити відповідально, і все буде у вас чудово.